Більшість чернігівців за націоналізацію стратегічних підприємств впевнені, що більше користі державі у ролі управителя принесе громада, аніж бізнесмени. Тільки не користь держави. Підприємства були, як і раніше, вони повинні бути державні. Підприємства повинні бути державними. Повинна громада править, чим бізнесмени. Бізнесмени не, не буде. Як показує опит, в нашій країні це не спрацює. Не за таких бізнесменів, які розводяться зараз. Проти них, тому що вони хапуги, як там нехороші слова. Їхня ціль – не допомогти людям, а нажитися на них. А в принципі за громаду. Позицію людей підтримує і лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко. Так, відповідаючи на запитання інтернет-користувачів під час веб-конференції, Юлія Тимошенко наголосила, що для економічного розвитку України надра та стратегічні підприємства необхідно повернути у власність держави. Надра України мусять бути повернуті українському народові. Найбільше стратегічні підприємства, які формують енергетичну незалежність, які формують наші всі баланси, мусять бути повернуті державі. Для того, щоб Україна стала сильною, їй потрібно відновити управління своїм господарством. Лідер «Батьківщини» також зазначила, що у розвинутих країнах після приватизації у разі неефективного управління приватними особами стратегічні об'єкти повертають у власність держави.